Контрабандних цигарок на майже 70 тисяч гривень вилучили прикордонники за минулу добу. Найбільшу партію, понад 1000 пачок, намагалися перевезти через пункт пропуску Думанове. Тютюном спритник нашпигував паливний бак, переднє сидіння та колеса автівки. І ще по 5000 пачок прикордонники виявили під час огляду трьох автівок на пропускних пунктах Раваруска та Шагіння.